Марина Павлова ходить до відділення недоношених малюків щодня. Тут лікарі виходжують її донечку. Жінка зізнається, щоразу дивлячись на маленьку Сабіну, не може стримати сліз. Діти давно вже не відділи. Подростковий, хороший. А як ви не відділи? Вагітність, розповідає мати, проходила добре. Однак на 30-му тижні через постійно підвищений тиск довелося лягти на збереження. Коли жоден метод лікування не допоміг, аби не виникло загрози життю і мами, і плоду, лікарі дозволили дівчинці з'явитися на світ передчасно. В срочному порядку, тому що у Сабиночки началась гипоксия. Ну, так как нехватка кислорода, нехватка питательных веществ, которые поступали через меня к ребеночку. И у меня состояние тоже ухудшалось, давление у меня никак не сбивалось, при всем при том, что меня лечили медикаментозно и капали, и таблетки я принимала в большом количестве. Через 3 дні після народження дівчинку доправили до центру матері та дитини імені Руднєва, де її майже місяць виходжують медики. Вага Сабіни, говорить мама, різко зменшилася і була не більше 1,5 кілограма. Тепер же, кажуть лікарі, найтяжче позаду. Динаміка одужання Сабіни позитивна. За цей час вона вже набрала більш ніж 0,5 кілограма ваги та вчиться їсти самостійно. Сабіна буде в дальнейшем кормитися на нас із сосочки, з бутилки вже кушає. Нам в планах вийти на повний об'єм, щоб вона кушала з бутилочки, прибавляла стабільно в масі тіла, і ми будемо готувати її на виписку. Виходжувати маля нелегко як морально, так і матеріально. Кожен день перебування в лікарні та медикаменти обходяться щонайменше в 1000 гривень. Дуже, звісно, багато средств уходить на самі, на підключення всіх цих медикаментів к ній. Там фильтры, пришлось обратиться в фонд, так как уже все средства были просто на исходе. Лечение и выхаживание маловесных детей является достаточно дорогостоящим. И несмотря на все государственные программы, которые финансируют это лечение, и тем не менее семьям приходится обращаться за благотворительной помощью. И эти семьи нуждаются, эти дети, эти родители нуждаются в поддержке и словом, и делом. У лікарні дівчинка пробуде ще зо 2 тижні, але кожен день – це непосильна сума для родини, яка вже майже витратила свої фінансові запаси. Щоб збільшити Сабінині шанси на здорове життя, можна зробити свій благодійний внесок через біржу «Добродій». Координати на сайті та в соцмережах. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».